я вам хочу сказати, що це завдячуючи, до речі, Олексію Юрійовичу Сашенку, бо коли він пішов губернатором, я перше питання, з яким його пішов, це саме аеропорт. І він каже, мені треба трошки подумати. І він все на це відповідальність розпочати це все. Головне вірити. Якщо ти віриш, мені все виходить. Наша політика дуже проста. Кожна область України має мати литовище. Люди мають мати можливість обрання того виду транспорту, яким зручно пересуватися. Чи це авіація, чи це залізниця, чи це автомобільні шляхи. Я дуже радий, що з ініціативи очільника області пана Савченка і нинішнього директора литовища Миколаїв, ми маємо насправді абсолютно сучасний аеропорт, ви самі маєте можливість перевірити. Тут новий термінал, капітально реконструйована злітна смуга, залишається пройти процес сертифікації, тому ми це робимо якнайшвидше, з боку міністерства буде повне сприяння. І тепер же надважливо робота з авіакомпаніями, як українськими, так і іноземними, для того, щоб Миколаїв був сполучений як всередині України з іншими містами, з Києвом, іншими регіонами, а також мав зручну географію польотів і в Європу, і в Азію. Тому я щиро бажаю успіху, з боку міністерства буде постійна підтримка. Я дуже хочу, щоб хоча б осінню цього року аеропорт запрацював, пішли перші рейси, і сподіваюся, що він буде успішним і гідним конкурентом Одеському, Херсонському аеропортам. Владимир Владимирович, здание аэровокзала, вот аэропорта, оно отремонтировано без тендера и без договора. Как часто по вашей практике, да, по вашему опыту, такие ситуации происходят со строительством и ремонтом инфраструктурных объектов в Украине? И как сегодня аэропорт должен выходить из этой ситуации? Как он должен заплатить за ремонт, не имея документов? Ну, вы знаете, это коммунальное предприятие, поэтому я не готов комментировать все этапы. Я думаю, что это лучше вам дадут ответ местные органы власти и нынешний очільник. Своего власного опыта я знаю, что мы должны дотриматься всех тендерных процедур. Але ми повинні так само і мати результат. Сьогодні, власне, я про це говорив, про миколаївські дороги. Що ми весь час в дискусіях, як це краще зробити, в підсумку немає ні доріг, ні і гроші забирають. Якщо б такі дискусії були з цим литовищем теж протягом декількох років, воно б досі не було в тому вигляді, якому ми маємо. Тому я радий за те, що люди взяли на себе ініціативу, люди взяли на себе сміливість. Головне, щоб це було дійсно правильно з точки зору закону, але надважливо, що будь-яка реформа починається з людей, а не з тендерів, насправді. Как происходит процедура назначения руководителей аэропортов? Должно быть ли согласование с какими-то профильными структурами, с министерством? И было ли такое согласование, когда назначали Барну Федора? Аэропорт коммунальный, жодного погодження с нашего боку не потрібно. Мы рады, что это квалифікована, досвідчена людина, яка насправді хоче дати нову якість, щоб і мешканці області Миколаївської, і іноземці літали, користувалися авіаційними послугами. Це ключовий критерій. Далі професійна команда, безумовно, це вона повинна бути включати фахівців як руху, так і Державіаслужби, чи людей, які там раніше працювали. Ми допоможемо її сформувати, бо безпека авіапольотів понад усе, і тут ми не можемо допустити найменших можливостей, не дай Бог, якихось неполадок чи катастроф. Сьогодні вже можна говорити о тому, коли аеропорт отримає сертифікат і якого класу буде приймати? Я повернуся зараз в Київ, з'ясую з Украрухом, яка там ситуація, але тут затримки не буде, максимально швидко, в найстисліші терміни ми видамо сертифікат. Ну, я не готовий зараз, мені просто треба зрозуміти, в якому стані заявка, якщо там всі документи на місці, то я думаю, це до двох місяців. Якщо чогось там не бракує, чи треба щось уточнити, то відповідно ми доопрацюємо і це зробимо теж швидко. Нам лишилось десь декілька тижнів, я думаю, якщо нам допоможуть, тому що у нас практично всі зауваження, які були, ми вже їх виправили, окрім частини ремонту перону, він був закінчений в суботу. І нам пообіцяли, що впродовж тижня, з моменту, як ми подамо вже, значить, те, що ми виправили, буде нам надано сертифікат. Тому ми чекаємо десь до кінця цього місяця і сподіваємося на вашу допомогу. Безумовно, так. Скільки коштів потрібно, щоб запрацював? І чи є вони? Чи в цьому сьогодні у нас кошти є, у нас є всі можливості запускати цей аеропорт. Більш того, на розвиток у нас на ДФР ми виграли проєкт по ремонту ССО. У нас, до речі, сертифікат на це світосигнальне обладнання, яке ми відновили, воно він у нас діє до 2020 року. Ми за цей час з 2018 по 2019 рік закінчимо в два етапи заміну повністю буде на сучасне ССО. На другому етапі у нас радіотехнічні засоби також, ремонт на сучасні. Тому процес іде. А про які кошти ми говоримо в цьому році будуть? Ну, там доля держави 31 мільйон, доля обласного бюджету 3,8 мільйона, частину ми дамо з коштів, які є у нас на рахунках аеропорту. І ключове насправді, щоб аеропорт працював, щоб тут здійснилися рейси багатьох авіакомпаній.
Бо справа не в терміналі, не в злітній смузі, а в активній позиції керівництва Литови, що ми якраз сьогодні спілкувалися з цього приводу, що представники аеропорту, керівник аеропорту повинен брати участь у всіх міжнародних груп, так званих конференціях, де збираються аеропорти світу і авіакомпанії світу, активно продавав Литовище, власне, Миколаєва, пропонував його. І я переконаний, що саме така політика є правильною. Тобто сидіти в Миколаєві, дивитися в небо, коли з'явиться перший літак, це дорога в нікуди, а от пропагувати активно, власне, ключове положення як самої області, її привабливість туристичну, промисловий потенціал. Це можливо і правильно робити. Так і буде, ми готуємося, працюємо разом до перемоги.